сестры, дорогие парафияне и шановные гости, дорогие удельники парафиального хора Ave Maria, дорогие удельники сьогоднішньої Евхаристії, у часі якої хочемо молитися і прославляти ім'я Найсвятейшої Панни Марії, тині, яка має титул ім'я Найсвятейшої Панни Марії, присвячена її ушануванню. Тому щирим і особливим чином хочемо привітати так само присутних з нами і святаров, а це ksiądz канонік, декан, пробощ парафії з Глибокого, ksiądz Миколай, який узначальває цю святу імшу. З правого боку від księdza Миколая вітаємо księdza Олега, моєго семінарійного однокурсника, який спеціально приїхав, щоб молитися і бути з нами. Вітаємо шматгодового пробоща цієї парафії, księdza каноніка Марата. Вітаємо присутнього з нами далекого гостя, księdza Миколая з пробоща парафії у Новолокомлі, księdz Марат, пробощ парафії у Мосари. Вітаємо так само присутнього з нами шматгодового, доброго і щирого сябра нашої парафії, księdza Юрія, і присутнього з нами księdza пробоща з парафії у Кривичах Мядільського району, księdza Віктора. Вітаємо літургічну службу алтара, міністрантів, супрацовників нашої дієцезіальної газети «Католицький вестник». Ім'я жінки Марія. Ім'я жінки Марія. Гэтую по имени Мария выбрал Бог, как яна была Матерью Божьего Сына. Потому что это не единое имя в свете, имя Марии. Носит шматликие, святые, благословенные, многие с классу. Але коли мы молимся в наших молитвах и в молитвах вспоминаем имя Марии, то все досконало ведаем, что это имя належит Пресвятой Богородице, нашей Небесной Матушке. Молимся за Божий Костел, чтобы он наследовал Марию в молитве и в верном служении Христу. Тебе просим. Молимся за біскупів і святаров, щоб яни, розуміючи узвишеність свого покликання, ахвярно служили Богу і людям. Молимся за всіх, хто носить ім'я Марія, щоб яни тішилися допомогою і особливою опекою беззаганної Панни Марії. Щоб яни під опекою Марії клопотилися об Божім житті у своїх сім'ях. Молимся за нас, тут
присутных, как мы, по прикладу Марии, ах, верно служили справе избавления.